Будівництво у Львові задум, скажімо так, не з простих. Одним все, а іншим... Що будувати можна, а що категорично заборонено на якомусь певному конкретному місці? Висоту, ширину, цільову відповідність, так, бодай, аби на місці, призначеному під дитячий садочок, не виріс якийсь новий торгівельний центр. Пояснюють та регламентують. Детальний план території, генеральний план, тобто основний містобудівний документ Львова та план зонування. Зонінг допомагає генплану, це фактично два основоположних документа будь-якої забудови. Такі своєрідні забудовні правила. А детальний план не може суперечити ані генплану, ані зонінгу. Галицький район Львова, серце міста Лева, дух бабці Австрії, бізнес-артерія, осередок корупції та зловживань. За дивним збігом обставин, єдиний район міста, де плану зонування немає. Дуже багато інтересів самопомочі сходиться якраз в цьому місці. 6 грудня 2019 року на сайті Львівської міської ради з'являється ось таке повідомлення. Львів'яни підтримали розроблення детального плану території, обмеженої вулиць Вороного, Руданського, Ліста, Коперника, Міцкевича, проспекта Шевченка та забудови ділянок на вулиці Ліста 6 та Вороного 4 з врахуванням громадської думки. Читаю далі. Примітно, що ініціаторами слухань виступили противники розробки нового планування. Однак більшість учасників в процесі обговорення дійшли висновку, що впорядковувати закинуті ділянки цього кварталу вкрай необхідно. Особливо львів'яни радили звернути увагу на покращення благоустрою, неупорядковане паркування, потребу в нових громадських просторах та проблеми зі збором сміття. Тобто саме ті мешканці, які останні декілька років, останні майже 10 років, виступають категорично проти розробки детального плану. Розробкою детального плану цих вулиць вже не перший рік марить ТОВ «Ательєр», який звернулись до мерії, які вже мають у власності нежитлові приміщення за цією ж адресою з загальною площею 720 метрів квадратних. Для чого це їм? Їм потрібний детальний план території для того, аби почати повномасштабне будівництво ось такої махіни, готелю шестиповерхового, якось на цих візуалізаціях. Сайт міської ради мовчить, а от медіа родини міського голови наполягає. На цих громадських слуханнях було 52 людей. Дивно, звідки такі дані у журналістів, адже протоколу громадських слухань вони не мають. Відповідно, і порахувати кількість присутніх неможливо. Не може точну кількість людей назвати навіть сам Юрій Лукашевський, начальник секретаріату ради. Куди зник і чи взагалі є, чи був протокол цих громадських слухань, теж досить складно пояснює посадовець. Ви взагалі бачили протокол цих громадських слухань? Він у вас є? Мені важко зараз сказати, дати відповідь на ваше питання, оскільки зараз йде сесія, так? І я мушу запитати своїх колег. А як тоді на сайті Львівської міської ради можна публікувати інформацію і стверджувати, що це доконаний факт, якщо єдиного документу, який підтвердить законні силу та повноважність таких громадських слухань, тобто протоколу, його немає? Ну, я десь можу зрозуміти, чому проти готелю Юлії, яка живе на Вороного, зрозуміло, що їй та її найближчим сусідам від готелю зручностей точно ніяких, а от клопоту хоч греблю гати. Ну, ви ж не думаєте, що лише одним готельчиком обійдеться, а під'їзд, а паркінг? Наскільки я знаю, що це буде доволі дешевий проект, і швидше за все такі руйнування справді будуть, бо справді є технології, вони надзвичайно дорогі, щоб побудувати навіть на річці підземні паркінги, однак цей проект, напевно, швидше за все до таких не відноситься. Зрештою, тим, хто має добру пам'ять, нескладно буде згадати, що раніше на виконкомі вже екс-головний архітектор Львова Юліан Чаплінський переконував усіх, що детальний план території передбачає облаштування підземного багаторівневого паркінгу без знесення будь-яких будівель, а не багатоповерхового готелю з підземним паркінгом. Є можливість розміщення багаторівневого паркінгу в рамках типу для готелю Жовшин. Це
списку командою. Ну, тобто мета, що там був багаторівневий. Так, ми були, так, ну, показали, що там вже проєкт покаже, скільки машин можна, бо там буде житло, тобто потезливати. Який тут справді, ну, дуже потрібен, та й не лише тут, а загалом для усіх мешканців чи тих, хто працює у центральній частині міста. Чому тоді не в захваті мешканці Ференцеліста? Ми написали в ЮНЕСКО листи, нам прийшли відповіді, що листи вже отримані, тому що це є буферна зона. А на сесії ЮНЕСКО було прийнято рішення чітке, де вказано, що в зоні ЮНЕСКО, а ми на межі Ференцеліста, в мене є от карти, я вам покажу, що ми на межі зони ЮНЕСКО, буферної зони, не можна навіть свяха забити чи щось яке зреставрувати без їхнього погодження. Ну, не можна розробити детальний план однієї конкретної вулиці, тим паче у Львові, де одна споруда може одночасно стояти на трьох, щонайменше. Тому, власне, йдеться про розроблення детального плану вуличок, які близенько одна до одної – Вороного, Руданського, Ліста, Коперника, Міцкевича, проспекту Шевченка. А от забудовувати чітко хочуть Ліста та Вороного. Чому? Адже для майбутнього готелю на Вороного прибудинкова територія і внутрішні двори по Ференцеліста використовуватимуться як торговий центр. І все б нічого. Нам красиво вішають лапшу про відновлення знищеного війною пасажу Міколяш. Щоб ви розуміли, пасаж Міколяш проходив наскрізно від вулиці Коперника до вулиці Вороного, і він був не вище 2 поверхів. Відповідно, сьогодні планується забудова на 5 поверхів, тобто 15-метрова будівля вгору. І також, знову ж таки, пасаж Миколяш знаходиться в певних межах. В дворик Ференцеліста 6 історично в цих межах не знаходився. Тобто він знаходився поруч такої будівлі. Сьогодні ж в проєкті він є як частиною пасажу Миколяша, яка має бути забудована. Що, власне, є дивно, коли нам говорять, що це відновлення. Тому що яке може бути відновлення поза межами історичних меж? Для відновлення частини пасажу Миколяша хочуть використати 4 ділянки, які сьогодні є частинами внутрішньодворових просторів. Згідно з детальним планом території, ці ділянки зараз не використовуються для потреб мешканців і служать для паркування кількох автомобілів. А ще мерія вважала, поки у суді не програла, що, до прикладу, пані Галина, яка живе на Ліста, вона живе не у квартирі, а в палаті. Так-так, саме за таку підступну маніпуляцію і поплатили чиновники мерії програшем Феміді. Ось мої вікна. Ага, от. І дивіться, отут буде стіна, от закінчується будинок. Так, і де оця труба? Де оця труба, і тут стіна аж до... О, от, перед самими вікнами. Ага. Отак на Заборовий і роблять аварійний вихід. Через нашу браву, історичну. Через оцю браву буде аварійний вихід. Все, і тут буде, ну як, тобто ми будемо жити в торговому центрі. Ініціатором такого історичного відновлення та перетворення є відомий ресторатор та бізнесмен Андрій Іонов. Недаремно ж на Коперника вже є його кав'ярня. Ну, а ви який канал? НТА. Ні, я вам не поможу. А чому? Мені сказали, що ви маєте його контакти і допоможете. Звісно, що маю. Я більше того, ну просто НТА мене буде він розмовляти. А ось як цинічно говорять про тих, то категорично проти відновлення того, що було у 1898-му. На іншому кінці пасажу є коледж легкої промисловості, який не хоче, аби через їхню територію ходили чужі люди. На тому подвір'ї в них зараз спортивний майданчик, який не використовують. І ще поставили фігуру Діви Марії, щоб ми не зайшли туди, каже Андрій Іонов. І хоч на перший погляд здається, що це дві абсолютно різні історії протистоянь, час протистоянь говорить про зворотнє. Зрештою, ну погодьтесь, досить зручно готелю і його мешканцям мати зовсім поруч розважальний центр. Так само, як і власникам розважального центру, вигідно, аби поруч з ним завжди були охочі та раді відвідуванням клієнти. А на прохання Юлії сфотографувати, хто був на тих громадських слуханнях, які вирішили погодити детальний план, у міській раді їй відмовили, мовляв, там є чиїсь персональні дані. Дозволили лише переписати. І як виявилося, жоден із справжніх мешканців цих територій, тих, хто був на громадських слуханнях, не знає. Чому я так наголошую на слові «справжніх», зараз вам розповім.
Як працюють громадські слухання? Їх можуть ініціювати мешканці певного району. Далі або приходять на них самі, реєструються, отримують мандат, своєрідний документ для голосування. Голосують, фіксують своє рішення у відповідному протоколі громадських слухань. Без протоколу громадські слухання вважаються недійсними. Якщо я чи ви ініціювали громадські слухання і просто фізично не можете бути на них присутніми, ваші інтереси можуть представляти інші люди, навіть юридичні особи. Але є одне «але». Третя особа має намір представляти інтереси іншого мешканця. В такий спосіб має бути нотаріально завірене доручення, довіреність. При тому нотаріус повинен встановити як дієздатність особи, правильність підпису, є певні вимоги щодо цієї довіреності. І крім того, в самій довіреності має бути чітко відображено, яке саме представництво здійснює особа. Тобто, якщо йде мова, що це, наприклад, представництво в судах, це має бути відображено. Якщо це представництво на громадських слуханнях, це має бути відображено. Тобто, без такої довіреності представлення чиїхось інтересів, як співані мого півня. То хто ж ці люди, які зробили більшість на громадських слуханнях? І який стосунок мають до Андрія Івановича Садового? Заходить гальорка. 20 чоловік вже з готовими флаєрами і голосують. Ясно, що нас стало менше. Ту гальорку взагалі не знала, це самі хлопці були. Такі, знаєте, як назвали тітушками. Тому що ми коли вже виходили з громадських слухань, вони сіли в цілий той бус, яким їх привезли, і сказали, «Це чистая победа». Ми, мешканці, витріщили просто на це все очі. І нам стало очевидно, що Львівська міська рада любими шляхами пропихає той корупційний детальний план, як тільки може. Товариство «Ательєр», ну як тим, кому найбільше потрібно, зрозуміло. Директор Лунь Іван Юрійович протягом 5 років був позаштатним радником з питань готельного господарства міського голови Львова Андрія Садового. Кінцеві бенефіціари – Купибіда Назар Іванович, Шлапак Арсен Романович, власник мережі кав'ярень «Креденс» та товариство «Ларсун». Шлапак Арсен Романович, схоже, є сином відомого бізнесмена та екс-депутата Львівської обласної ради Романа Шлапака від нашої країни. Колись йому належала мережа супермаркетів «Арсен» та «Барвінок», а ЗМІ оцінили його статки у 2012 році у 165 мільйонів доларів. У своїх інтерв'ю Роман Шлапак розповідав, що у нього є 2 синів, а ЗМІ писали, що одну з мереж Арсен назвали в честь його сина. Назар Купибіда – тренер Львів Бізнес Скул від Українського католицького університету. Назар Купибіда, який з 2001 року працював фінансовим менеджером у ВАТ-концерн «Галнафтогаз». З 2002-го – начальником фінансового відділу департаменту концерн «Галнафтогаз». А з 2004-го року – директором фінансового департаменту ВАТ концерн «Галнафтогаз». Був помічником, консультантом на громадських засадах екс-нардепа від «Самопомочі» Підлісецького Лева Теофіловича. Що Купибіда, що Підлісецький – неабиякі меценати. 174 тисячі 800 гривень пан Назар перерахував на рахунки «Самопомочі» 18-го. А дружина пана Підлісецького Наталія не пошкодувала у березні 19-го року 500 тисяч гривень на кандидата невдаху Андрія Садового на президентських виборах 19-го року. Відповідно до декларації вже екс-нардепа, його дружина Наталія має акції у ТЗОВ «Чудотур» та ТЗОВ «Next Stop Ukraine». І якщо зазвичай я розповідаю вам, хто і скільки заробляє, то у випадку з дружиною екс-нардепа самопомічанця цікавіше, скільки Наталія Богданівна позичає. 18-й рік невідомим особам майже 2,5 мільйони гривень і 30 тисяч. «Чудотур» був теж серед присутніх на громадських слуханнях. А вони їм до чого? Адреса компанії хоч і в центрі, але точно далеко від вулиць Руданського, Вороного чи Ліста. Дивіться, ось зараз, мабуть, нікого немає. А по якому ви питання? А нам потрібна пані Наталя Підлісецька.
Я зараз на місці немає, а що там вас цікавить? А ми, журналісти, маємо до неї кілька питань стосовно громадських слухань, на яких вона була. Я вас зрозуміла. Давайте так, я зараз наберу до нашого менеджера, можливо, вона зможе з вами поспілкуватися. Просто в офісі зараз нікого немає. Зрозуміло, що нам ніхто не подзвонив. Представники ОСББ Нероданського теж були на громадських слуханнях. І от, ну справді, ну майже не придерешся, адже Руданського за декілька метрів від Вороного і від скандальної земельної ділянки, навколо якої все і крутиться. І все б нічого, якби головою ОСББ Нероданського не була Ксенія Королишин. Так-так, саме та Ксенія Королишин, яка є кумою міського голови Львова Андрія Садового. Ми хочемо поговорити стосовно громадських слухань, на яких ви були, стосовно недопущення забудови готелю. Не недопущення, ми її підтримуємо, цю забудову, але якщо можна домовитись на інший час, бо я мушу відправити дитину до школи, а тоді я зможу побалакати. Куди вам буде зручно? Дивіться, я вам лишу телефон свій, ви передзвоните мені, добре? Ви за парковку чи за готель, як мешканка? Очевидно, питання благоустрою паркінгів в місті важливим. І, ну, в любому випадку, я розумію, що в цьому місті, мабуть, не буде виключно багаторівневий паркінг. Тобто, я думаю, що мусить бути якийсь компроміс. Жодні готелі, чи кав'ярні, чи, як виявляється, громадські слухання не обходяться без, правильно, без мережі Фесту. Мало їм того, що в них є, так ще й вони, юридична адреса якої взагалі на площі Ринок, теж зацікавилась громадськими слуханнями та розробкою детального плану Ференса Ліста, Вороного, Руданського та Коперника. Чому це? За юридичною адресою фестів порожньо. Товариство з обмеженою відповідальністю, правнича канцелярія Тараса Бургана, яка знаходиться за адресою площа Катедральна 3, також була серед присутніх на громадських слуханнях стосовно розробки детального плану території вулиць Руданського, Ліста, Коперника, а також Вороного. Хоча від них до місця не то готелю, не то не до пасажу Міколяша щонайменше 2 кілометри, а то й більше. Хочу з вами поспілкуватися стосовно вашої присутності на громадських слуханнях, стосовно розробки детального плану вулиць Вороного, Коперника, Ференса Ліста. Я знаю, що ви там були в грудні. Так. Ми просто зараз під вашим офісом, а ви будете на роботі, щоб ми могли поспілкуватись? Можливо. Добре, тоді як поясніть, будь ласка, а для чого ви були на І найпарадоксальнішим у цій історії є те, що насправді розробка детального плану території – це хороша ініціатива. І ну, дивно чути і страшно розуміти мешканців, які насправді мають підстави боятися розробки цієї детальної території. Адже питання основне – для чого на громадські слухання зумисне збирати своїх друзів, колег, близьких, кумів? Ну це ж так очевидно, в чиїх, Андрій Іванович, інтересах це відбувається. Ми обов'язково будемо стежити за розвитком цієї історії і будемо стояти на стороні мешканців. Пишіть нам на наш YouTube та Facebook канал. Побачимось рівно за тиждень.